Добрий вечір, в ефірі столичні новини. Оглядаємо події першого дня нового року. У студії Лілія Гулей. Дивіться випуску. Закони в дії. Від сьогодні подешевшують певні ліки і здорожчають цигарки та спиртне. В нове життя з нового року хто побачив світ цієї ночі у першому пологовому будинку Києва? Неочікувані почесті театру на Подолі принесли жалобний вінок зі стрічкою «Зникне з миром». Свято Нового року на фронті минуло у потужних обстрілах. 44 рази російські війська відкривали вогонь. Обійшлося без втрат. Утім, один український захисник зазнав поранень внаслідок бойових дій у районі населеного пункту Зайцеве. На Донецькому напрямку окупанти здійснили 11 потужних обстрілів. Саме за кілька хвилин до півночі замість святкових салютів Світлодарська дуга освітлювалась заревом від мінометних вибухів. Завершився обстріл лише після опівночі. На Луганському напрямку відбулося 3 короткотривалі ворожі обстріли, 2 з них у Станиці Луганській і 1 у Новозванівці. Основна частина ворожих провокацій, а це 3 десятки, припала на Маріупольський напрямок. З них 3 наші позиції накривали з важкого озброєння. Бойові дії здебільшого тривають на ділянці фронту Павлопіль-Широкине. Головною гарячою точкою там вчора було селище Водяне. Між 12 і 14 годиною послідовно відбувся спочатку артилерійський, а потім потужний мінометний обстріл з боку противника. Як і раніше, основні бойові дії на Маріупольському напрямку тривають на ділянці фронту Павлопіль-Широкине. Проте вчора окупанти порушували режим тиші і в інших місцях – у Мар'їнському і Волноваському районах. П'яні терористи укорочують собі віку самі. Один з бойовиків незаконних збройних формувань Новоазовська під час суперечки довів свою правоту гранатою. Загинули 4 ворогів України. За інформацією Головного управління розвідки Міноборони, подія сталася 31 грудня. Під час сварки між офіцерським та рядовим складом терорист на підпитку застосував ручну гранату. З 4 загиблих окупантів один був офіцером. І ще 2 бойовиків дістали поранення. А під Волновахою напередодні Нового року затримали бойовика батальйону «Сварожичі». За інформацією поліції Донецької області, 23-річний житель Донецька до лав терористів вступив у червні 2015-го з метою підзаробітку. Розповів, що мало платили, тому дезертирував. Потім за повісткою його розподілили у танковий підрозділ, який формували 2 кадрових російських військових. Свідчення цього бойовика мають доказову цінність участі Росії у війні на Донбасі. Всю техніку нам гнала Росія, Російська Федерація. У нас було 2 командира батальйону і 2 начальника штабу. Двоє, один командир батальйону, це був, який був ізначально, і начальник штабу, який був ізначально. Потім приїхали 2 капітани, особисто з Російської Федерації. І в ітогі всі документації, всю цю систему рішали вони. Тобто 2, які от, комбат наш був полковник і підполковник, вони з начальником штабу, вони вже нічого не рішали. В аеропорту Бориспіль затримали росіянина, який перебуває у міжнародному розшуку за підозрою у тероризмі. Як повідомляють у Держпрокордонслужбі, це сталося 31 грудня під час оформлення пасажирів рейсу Стамбул-Київ. 35-річний громадянин Російської Федерації з травня 2014-го був у розшуку по лінії Інтерполу. Підлягав притягненню до кримінальної відповідальності за скоєння злочинів, пов'язаних із участю в терористичному угрупованні. Від сьогодні набуває чинності референтне ціноутворення, яке має забезпечити зниження цін на препарати 3 категорій – проти серцево-судинних захворювань, цукрового діабету 2 типу і бронхіальної астми. Ліки мають здешевшити щонайменше на 20%. Референтне ціноутворення передбачає виписування рецептів на лікарські засоби, які підлягають відшкодуванню за міжнародними непатентованими назвами. І від сьогодні через підвищення акцизів зростають ціни на цигарки та алкоголь. Ігристі і кріплені вина подорожчають на 30%. Ціни на горілку зростуть на 10-15 гривень за півлітра. Ціни на дешевші сигарети піднімуться до 20 гривень за пачку, а на дорогі цигарки – до 40-50 гривень. Завдяки цьому ринок тютюну прогнозовано скоротиться на 10-11%. Проте підвищення акцизів принесе бюджету приблизно 40 мільярдів гривень.
Для столичних медиків новорічна ніч минула спокійно, повідомляє профільне управління. Надзвичайних ситуацій зареєстровано не було. Бригади швидкої медичної допомоги здійснили 694 виїзди. Три звернення надійшли до швидкої з Майдану Незалежності. І в новорічну ніч не було зареєстровано травм, пов'язаних з використанням піротехнічних засобів. Загалом за добу до Київської міської клінічної лікарні швидкої допомоги звернулись 66 травмованих. У 16-тьох виявили переломи кінцівок. Забезпечена лікарня в повному обсязі. Це і гіпсовочний матеріал, і прив'язувальний матеріал, ну і медикаментозне забезпечення. Порівняно статистика з минулим роком, я можу сказати, що це є така позитивна все ж таки тенденція. У нас поступило значно менше постраждалих порівняно з минулим новим роком. Ну, можливо, і погодні умови були все ж таки сприятливі у цю новорічну ніч. Ну, будемо сподіватися, що є позитивна тенденція і зменшення постраждалих. А пологові будинки приймали перших новонароджених 2017-го. Серед тих, хто претендує стати першою породілею року – Світлана Богуславець. З молодою мамою спілкувалась Іванна Біличенко. Пелюшки, повзунки, дитячий крик замість святкового застілля. Світлана знала, що 17-й доведеться зустрічати в пологовому. Предварительна дата родів була 30 декабря. Та маленька Кірочка вирішила надати особливої святковості саме новорічній ночі. І поки вся країна пила шампанське та їла олів'є, Світлана знаходилася в пологовій залі в компанії лікарів та акушерок. Поки народжувала, чула залпи феєрверків і оптимістичні вітання лікарів. Приємно, що так вийшло, так як, я говорю, неожиданно, і врач, і акушерка как раз новогодняя ночь, когда били куранты, находились рядышком со мной, и в этот период еще малышка не появилась на свет, в этот период как раз у нас был час пик. Все друг друга словесно поздравили, продолжали принимать у меня роды, и вот закончились они в 10 минут. Так, з Кірочки в першому пологовому і розпочався 2017-й, хоча сама ніч видалася плідною. З 0 часу в роддомі родилось 4 дитиночка, 2 дівчинки і 2 хлопчики. Родители довольны, детки живы, здоровы, с мамами находятся. Та лікарі кажуть, майбутні мами народжувати в новорічну ніч не дуже охоче. Те, которые еще не родили, конечно, не очень настроены рожать новогоднюю ночь. Но когда это происходит, конечно, все счастливы, довольны, радуются. И это, в общем, у ребенка праздник как бы на всю жизнь. Та аби зустрічати Новий рік в пологовому було комфортніше, тут атмосферу свята створюють всім колективом. В усіх коридорах стоять новорічні ялиночки. Як можуть, пригощають і породіль, та лікарів. Хоча про шампанське не йдеться. На етажі, звісно, кофе, чай, апельсини, новогодні атрибути присутствують. Та й як тут посвяткуєш, якщо одразу після Кірочки на світ надумала з'являтися Яринка? Тоді ще майбутня мама Надія, додивившись в ординаторський новорічний концерт, вже йшла відпочивати, як раптом почалися перейми. Срок був від 3 до 7 января, але ми вчасно вирішили народитися і от к 5 годинам вже і народилися. Такі плани донечки застали зненацька і майбутнього тата. Ми відмічали вдома, у нас старший син ще 6,5 років. Мы отметили с бабушками и с сыном Новый год, мама была здесь, и потом уже мама позвонила и приехала. І хоча точну дату пологів визначити вкрай тяжко, обрання саме новорічної ночі для появи на світ і лікарі, і породілля вважають гарною прикметою. Адже нове життя з'явилося саме тоді, коли і дорослі, і малі вірять у здійснення найбажаніших мрій. Може бути, в такі моменти і починаєш вірити в волшебство. Іванна Біличенко, Олександр Козуб, телеканал «Київ». І в новорічну ніч кияни поховали театр на Подолі. Під будівлю принесли жалобний вінок із чорною стрічкою та написом «Чудовисько на Подолі зникне з миром». Як зазначили самі активісти, ні працівники ритуальної служби, ані поліграфісти навіть грошей не захотіли брати за свої послуги, матеріал і роботу. Лише подякували учасникам акції за те, що вони роблять. Про це повідомив у Фейсбук один з організаторів акції на Андріївському звозі Ярослав Ємельяненко. 50-й день миру пройшов планетою. Сьогодні спільнота Святого Егідія у десятках країн світу організувала акції, до яких долучилися сотні тисяч людей. В Україні така хода пройшла у 3 містах, зокрема і в Києві, а також ще у Львові та Івано-Франківську. Люди несли повітряні кульки та плакати з назвами тих країн, де нині тривають бойові дії.
миру для кожного з нас, для родини і для України. Саме тому ми виходимо на цей святковий марш. Ми приходимо з родинами, з дітьми, абсолютно з мирними намірами для того, щоб побажати миру для України і для всіх країн, де йде війна. Я хочу, щоб в світі був мир і щоб люди згуртувалися навколо цієї мети, щоб все було добре у світі. Такі події цього часу. Дякуємо за увагу. Наступний випуск СТН дивіться о 19:00. Спокійного і мирного вам відпочинку.